За даними Української асоціації споживачів, 83% покупців упевнені, що захист їхніх прав пов'язаний зі скандалами, які псують здоров'я і настрій. Адже продавці всіма правдами і неправдами намагаються не повертати гроші і обміняти товар. Та згідно зі статтею 14 Закону України про захист прав споживачів, покупець має право замінити неякісний товар або повернути за нього гроші протягом 14 днів після покупки. Окрім того, є таке поняття, як гарантійний термін. У кожного товару він свій. Під час покупки того чи іншого продукту вас мають попередити про термін придатності. Щоб повернути гроші, потрібен документ, який підтверджує факт покупки. Ним є фіскальний або товарний чек. Ви коли йдете в магазин, перше правило повинні запам'ятати на все життя. Завжди брати чек. Чому? По-перше, підтвердження факту покупки. По-друге, сплата суми за придбану товар чи продукт. У фіскальному чеку мають бути зазначені юридична назва продавця, назва товару, його ціна і дата продажу. Товарний чек виписують у двох примірниках – для покупця і продавця. Він повинен мати номер. У самому чеку повинні вказати прізвище, ім'я по батькові підприємця, назву фірми, а також має стояти підпис продавця. У разі відмови повертати гроші або обміняти неякісну річ, ці документи будуть доказом під час розгляду скарги в управлінні справ захисту споживачів. У будь-якому разі чек він дає можливість підтвердити, довести у суді чи навіть в досудовому порядку, довести той факт, що саме цей товар був придбаний в конкретному місці, в конкретного продавця. Більше того, якщо куплений бракований товар до моменту повернення грошей упав у ціні, віддати повинні його попередню вартість. Та є перелік товарів, які не підлягають обміну. Це продовольство, ліки, предмети сангігієни.